Друзі, бажаємо всього міцного від команди Київ Дефендерс, сонячного, спекотного Краматорську. Сьогодні у нас прекрасний день, тому що ми передаємо чергову кадетачку, автівку з рук в руки нашим класним бойовим підрозділам. Ми дуже вдячні долученню наших партнерів та всіх, хто донатив. Дякуємо вам дуже. А ми, в свою чергу, дякуємо нашим захисникам, яким і передаємо з рук в руки цю чудову допомогу. Дякуємо вам велико за цю допомогу. Нам дійсно наразі дуже не вистачає автомобілів, тому що от буквально вчора, позавчора буквально знищили у нас останній автомобіль. І треба чимось їздити, передвигатися. Ми його вже доведемо до ума, щоб він нормально виїжджав, був замаскований, так сказати. Дякуємо вам велике за допомогу. Ви нам допомагайте, а ми відповідь будемо танки їхні їбашити. Слава Україні! Героям слава!